Війна від школярів і аж до пенсіонерів. Спецкор продовжує цикл сюжетів «Цитадель», присвячений пам'яті та честі захисників Донецького аеропорту. Сьогодні розповідь буде про добровольців правого сектору, чиї імена вписані в історію, але не в бойові розпорядження та накази. Наталя Нагорна про тих, хто йшов на штурм та тримав оборону у терміналах ДАПу з власної волі. Шалений і неброньований старий УАЗик газує злітною смугою. Це правий сектор, їде у аеропорт у жовтні 2014-го. Свистять міни, до загибелі авто, лічені хвилини. Але добровольці вистрибнули і регочуть. Жетон мій лишився смертника там. І шапка моя камуфлірована. Їхня зона відповідальності – старий термінал, поділений навпіл з нахабними загарбниками. Лови кошмар, блін! Аеропорт какой-то под нашим полным контролем. Полный под нашим контролем. Та хватит стрелять. Українська лайка спростовує слова терористів. Тут господарює правий сектор. Вон, опять же, танчик. Взлеточка. Красота. Неземная просто. Сталінград, красота. Без наказу, без бойового розпорядження, лише з доброї волі. Ніхто ніколи, мабуть, вже не знайде офіційного документу чи бодай якогось списку, який підтверджує, хто з бійців правого сектору дійсно був в аеропорту. Але це може підтвердити стіна у старому терміналі. На ній хлопці виводили свої псевдобілою фарбою або ж пошарпаний, випадково сфотографований клаптик паперу. На ньому також немає прізвищ, лише позивні. Ті, кому були на радіо військкоматі, нещодавні пенсіонери, вчорашні школярі. Війна починається у 18. Це війна, дітка, да? Позивний Мітчел, повнолітній, з телефоном в руці, творить історію. Юнаша зелений. Його недитячий побут. А там у нас гранати. Тут горить, а там гранати. Мітчелу вже 20, і він не учасник АТО, офіційно. Єдине, щоб я з війни повернув, це аеропорт. Від війни лише спогади. Був один 200-й «Север», наш друг побратим. Ну, я з ним, до речі, можна сказати, з одним з найперших познайомився на Майдані. Сєвєру 18 назавжди. Це була його друга ротація в аеропорт. Приліт рапіри розриває відчайдуха на шматки. Побратими впізнають його по руках. Слава Україні! Героям слава! Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз? В аеропорту йому було 20, і ніг було дві. Сідай зі мною. Ледве утямившись від операції з протезування, боєць правого сектору Шуруп згадував свій аеропорт та свою війну. Там люди настоящі, там твої пацани, ти знаєш, що... Там є ти, є ворог. Там все по-чесному, все по-настоящому. Війна – це, ну, блін, з однієї сторони це якось, вроді там страшно, там вбивають, там пулі літають, але з другої сторони це якось некрасиво, але воно заманює. Тепер його відео біле від снігу, протез – не привід прогулювати війну. Це місний дідуля. Я не місцевий. Сам я з Вінниці. Після 22 днів у терміналі боєць-анархіст переконував, незрозуміло, де небезпечніше бути добровольцем – в аеропорту чи в тилу. Що ми тут думаємо собі? Ну що, це іграшки? Вони поверталися втомленими та сумними. Перший раз на термінал, всім було цікаво. Назавжди було інше трохи враження. Назад хотілося доїхати. Просто хотілося доїхати. Їхній командир Подолянин попереджав – позиції у небезпеці. Ситуація зараз дуже неспокійна, значить, вони укріплюються постійно, ми бачимо їхні пересування, вони будують нові укріплення. Остання група правого сектору залишила старий термінал Донецького аеропорту 12 листопада 2014-го. І вже з 1 грудня він повністю контролювався терористами. Така от комісія розбомблена. Але бій за аеропорт триває. Наталя Нагорна, Олександр Загородній, Владислав Журенко та Іван Павлович. Спецкор 2+2.